Привітулі, мої кіцюнечки-кіцюни. Ми їдемо до мами. Остановились возле рибного магазина. Це у нас відкрився новий магазин. Отак от він називається, не буду ламати язик. Очень такий, вважається, елітний. Там дуже багато вибор товара. Зараз ми з вами зайдемо і я вам покажу, познімаю чуть-чуть. Ну, надіюсь, що мене охрана там не пов'яже за те, що я знімаю. Вот. Помімо того, там, наскільки я от зараз через окно бачу, люди сидять і ужинають. Тобто там ще є готова продукція, яку можна тут же ж перекусити, сісти. От, так от він виглядить. А потім ми підемо в Ашан. Ашан знаходиться вон, бачите, чуть далі. Все, до включення. Спасибо. Дякую. Так, взяла лососика філешку і взяла отакі от стейки. Написано кіжуч. Я кіжуч ніколи не брала. Ну, попробую. Тут такий магазин класний відкрився на окружної, рибний іменно. Чого тут тільки нет. Вообще, форелі різних видів. Голець, дорадо, сібас. Ну, от дивіться, який краб шикарний лежить. Королівський називається. Креветки. А вот есть креветка тигрова огромна. А це, кстати, барабулька, по-моему. А ну-ка, ну-ка. Корюшка. А, це корюшка. Боже мой, корюшка, це така вкусна риба. Ну, я уже нічого не буду брати, я набрала. Опа. Я взяла ікру. Отак от, дивіться. Отак от ікра тут на вибор теж. М'ясо краба вже готове, так от баночка продається. Можна теж скільки хочеш попросити. У них отака вся стерильна тара йде. В общем, шикарний магазин рибний, просто шикардосний. Я в офігі, чесно. А, от ще я вам хочу показати, дивіться. Устриці тут, мідії, осьминоги. Вот палтус, тут охолоджений, не морожений, 950 гривень кілограм. Вот, камбала є, камбала чуть дешевле, ніж палтус. Вот така вот форель, я, кстати, таку перший раз бачу, форель називається золота. Гляньте, ви бачили таку? Я таку ще не бачила. Вот. Ну, тут філе тунца. І клач називається. Інтересна яка от така вона. Біла, похожа на зубатку чим-то. І осьотер. Осьотер просто огромний. Ось такі от стейки. Так, пойдемо далі. В общем, такий от огромний магазин. Супермаркет. Я прям, даже тут можна даже суші сісти перекусити, гляньте, можна заказувати, бачите? Вот. Вот есть фуд, то есть еда. Можна взяти кофе. Вот такі готові блюда у них тут есть. Боже, чого тут тільки нема? І гребешки, і осьминоги. І запечене, отака от, як би показуєш пальчиком, що це воно в них в сиром віді поки лежить. І вони прям от свіжайше приготовлення. Сідаєш за столик, ждеш, от дорадо маринована, сібас, вон скумбрія замаринована, вон стейк червоної риби. Червона, яка іменно не написана. От. І тут от заказуєш, вони готовлять і потім приносять тобі туди, вон за столик, в угол. Прикольно вообще. Хлеб свій даже є. Хоч це, і рибний супермаркет, но тут є хлеб. Как ни странно. Так, потом тут є холодна кімната. Гляньте. В цій холодній кімнаті теж кучу всіх. Боже, чого тут тільки немає. Кіцюні, зайдемо сюди. А то коли ми ще сюди попадемо? Опа. Пошли.
Ой, я тут одна сейчас, гляньте. Я тут сейчас совершенно одна. Один, совсем один. Так, что тут у нас есть? Филе трески, филе хека, филе сайды, филе пикши. Риба така пікша, я таку, чесно говоря, не знаю, норвежська. Ніколи чогось не чула. Ліонси марліна. Що це таке? Акула блакитна даже є. Представляєте? Стейк акули блакитної. Оце, навірно, акула. Ой, тіцюні, я таке не бачила. Клянусь вам, перший раз таке бачу. Акула, стейк акули. Гляньте, які кривітоси огроменні. Ви подивіться, які вони громадні. Креветки. Креветка аргентинська, крупна. 398 гривень за кілограм. Ну, в принципі, не сильно так уже, щоб зашкалювало. Ну, дорого, звісно, но. А це от очищені вже креветочки маленькі. Очень удобно для салату. Особливо, якщо от це от такі салати, типу з морськими коктейлями. Так, дальше идем. Клешни краба вот есть. Это у нас что? Кальмарчики. Это такие маленькие кальмарчики, деточки. Прям гляньте, малюсенькие совершенно. Целый кальмар. Ой, этот краб, целый краб. Патагония испанский. Гребешки. Кстати, я гребешки попробовала. Не зашли мне. Мне не понравилось. Я колись пробовала, мне не понравилось. Потом... Це всякі такі от ці от маленькі покришені уже осьминожки. Так, ну, морський коктейль, потім мідії. От такі от креветочки. Креветка тигрова. От це огромніша просто. Вот. І от це от самая дешевая креветка. 270 гривень кілограм. Між прочим, очень даже приемлемая цена. І качество отличне. Вообще, качество просто отличнейшее. Вот. А с этой стороны сейчас посмотрим, что тут у нас с этой стороны. Хектушка. Окунь. Ой, кстати, вот такие окунь очень люблю. Горячего копчения продается. В сельпо они делают вот такие окуни. Потом это филе хека аргентинское уже. Как оно тут вот так закручено. Так, ну и тут уже как типа такие рыбные тефтельки, полуфабрикаты идут в мороженом виде. Филе морского черта. Филе морского черта. Пицюни, вы таке чули? Я таке чула, но я не бачила. Так, треска черная. А це якийсь кінг-кліп, риба називається. Кінг-кліп. Вот такая вот. Интересная. Вот горбуша. Ну, горбуша, це все так прозаично. Икляч. И клач. Сибас, значит. Вот це рыбка такая. Сибасик. Кстати, она тоже ничего такая вкусная. Нерка. Филе палтуса. Вот, филе палтуса. Ну, тут гляньте, тут филе палтуса 680 гривен. 680. А там мы дивилися... Охолоджений стоїть. Блін, я забула, скільки ж там охолоджений стоїть. Не пам'ятаю, треба повернутися в зал глянути. Ну там намного дороже. По-моєму, там 980 гривень. От, бачите, тут 680. Тому що морожений. Ну, звісно, це вкуснятина, що й говорить. От палтус чорний 450. От, дивіться, можна брати. Це дешевле йде. Це тому, що він йде вже в місті з вся ціла тушка 450, а я поняла, а саме філе вже очищене 680. Угор обсмажений. О, кстати, це така вкуснятина вообще. Жарений угор. Це для суш, то що надо. Обалденний. Вкусняшка. Так, ну, треска червона, кита, бротола. Бротола, перший раз чую таку рибу. От, бротола.
что это за рыбка такая, похожа, знаете, на кого? Похожа на хек, наверное, больше, минтай, что-то такое среднее. Ну вот скумбрия, минтай. Да, кстати, дивіться, вот минтай, а вот братула. Вони чимось одинакові практически. І хек. Тут у них от все прозрачне, все вон цяма за окном. Показує, не знімай мене. Так, все, я поки виключаюсь. В общем, ми вже перебрались в Ашан. Я взяла тачку, зараз там зяма десь ззаді йде. Вход там от впереді. Ну, зараз, виходить, ззаді мене. Я вам включу. Щоб ви бачили так само, як і я, як я обично говорю, щоб вам інтересней було. Все, погнали на покупочки. Тут оленюшки такі стоять прикольні, вообще обалдеть, наче живые. Це плюшевые. Даже ресницы на глазках. Ой, не могу. Класс. Так. А, нам надо еще температурку померить. Так, все у нас в порядок. Идем дальше. Ну, тут вся, конечно, уже мигает и горит. Понятное дело. Людей, как ни странно, не очень много. Все как обычно. Ажиотажа немає. Наверное, уже всі скупились заранее. Я так предполагаю. Так, ну що, ми з Ямою договорились встретиться в отделі постельного белья, поэтому я його ждать не буду. Іду сразу прямой наводкой в тот отдел. Мені там надо купить наволочки маленькі. На маленькі подушечки. У мене два є набора. Ну, от. 4 штуки, как бы, да, бежевые. А я хочу, мне надо розовенькие. Ну, такие что-то в розовых тонах. Так, это отдел постель. Ой, это посуды. Посуда нам не нужна. Идем дальше. Так, а где же та постель? А, вон, вижу, вижу, вижу. Вон елка, яка стоит. Елочка. Типа синим. Интересно. Симпотная. Но нам елку не. Ну а не надо, у нас елочка есть. Такс, такс, такс. Ну вот. Что тут у нас? Пододеяльники, простыни. А нам надо. Наволочки. Ага, вот наволочки. Ну, это беленькие. Кстати, вот такие наволочки по качеству, как в этом, как в, ой, блин, в отелях дают. Бачите, такие полосатенькие, наче. Полосочку. Ну, они белые, ну, как бы. Вот. Дорогие. Ничего себе. 399 гривен. Одна штука, что ли? А, две штуки. 399 гривен. Ну, не дешево, я вам скажу. Так, а мне надо манюпуськи. Масюпуськи. Вот 40 на 50, чи які вони тут? Так, це 70 на 70. Це великі, наверно. Так, а де ж маленькі? Во-первых, розцветки такі ужасні, просто. Вот это, китюни, что это за расцветка, вот скажите мне. Это просто капец якийсь. Ой, блин. Так, ну что? Одеяло. А ну, это что такое? А, это комплект. Это постельная белизна. Комплект. Блін, немає маленьких наволочок. От это номер. А, вот вони, наверно. Чи ні? А, ні, це двоспальний комплект теж. Блін.
Я одинокий бродяга Любви Казанова. Ой, блин, шо робить? Мені надо срочно були ці наволочки. Ну да ладно, уже все. Нет, значит нет. На нети сюда нет. Так, а що ж мені робить тепер зямку ждать? Тому що він мене шукати буде. Буде мене шукати. Ми з вами туди прийдемо. На центральну алею. Подзирим на новорічні іграшки. І заодно він мене тут заміте. Я так надіюсь, що він мене побачить. Ну, вообще, конечно, я его, не видно его даже. Далеке, даже не видно. Ой. Курить, наверное, ще пішов.